Так, треба мені їздити. Ага, от комп'ютер. Треба його поставити. Так, треба подивитися. Ну, аніматор. Угу, все в порядку. Закрив комп. І буду чекати. Через 30 хвилин. Вже нічик займати мають оживіти. Блін. Чує? Чому? Ну не так довго. Окей, нам пакет. Ти пиши, будеш мене охраняти. Так, почекай. Чесно. Привіт, братуха! Походив. Я тут позамітаю. Ну що, тут треба замітати. Ти що, це жити будеш? Ну, мене за 100 тих, за 100 сантів. Ну, ясно, що там в тебе є? А от він, де ти не сам є? Я так і знав! Ну, тримайте там карточку, я бачив. Тримайте там книжки, я маю всякі. Угу, ясно. І ще тут маю. Шапку для тебе, братуха. Ой, дякую, зазвіє. Один, все. Дякую. Ну, там ще для тебе, миледі. А хто? У вас хто? Дівчинка чи хлопчик? Хлопчик. Ви його принесете? Так, принесе. Через 2 хвилини. Ми принесли. Показуйте. О, які вони мили. Ну, то дівчинка, просто ми ще не знали, то дівчинка. Її звати Муся. Муся? Гарне ім'я. Муся. Я подивлюсь в компах. Ну, на компі. Що там? За ніколи. Ту-ту-ту! Нічого інтересного, треба ще подивитися. Подивлюся в хату. Ой, скучно щось стало. Що мені подіяло? Що мені подіяло? Я подивлюся. Там нічого нема. Ой, ходи, Муся. Муся, купи тут. Мені тут треба обостроїтися. Ой, ну що я охорона? Мені треба обостроїтися. Що мені залишити? Нічого, я так в мене друзі. Що ви мене тільки захищали? А ми думали, що ще щось буде мені робити. Ну, якщо хочете, можете попити там чого в мене є. Ну, я зараз не можу дати, тому що зараз будуть аніматроніки. І отак, от ясно. Я подивлюся, в тебе якісь книжки з романами. Є. Я тут так. Просто ще маю книжки з романами. Просто я. Люби, приносиш? Іду. От всі книжки, Люба. Все-таки великі. Я сам не знаю, чому. Великі, зараз їх комусь поставлю, щоб їй світ, щоб їй світ вредний. Та світ її вредний, я не хавляю. Понятно, я там на своє місце. Добре. Блин! А ты куда на Фредди? Ты куда?
Golden Freddy. Блин, Golden Freddy. Закрой какую-то карточку. Он все дякую. Все, на месте стоит. Чика, пицца! Пицца! Господи! Ой, господи! Дякую. Давайте. Сяду. Кля, что вы дараете? Я добрый. Просто за книжку и пришел. Почитать. А можно мне книжку? Хозяйка, ну и читай. Ну, дякую. Это про романы. А ты там где еще какие-то книжки про романы? Ну, есть, я скидам. Ну, упс, на эту книжку. Ой, дякую. Дякую. Тоже еще я так собрал. Ай, что? Фигня. Это не чем-то бей. Дякую. Ну, пока, пока. Пока. Блин, мне треба складати. Що? Так було, таке було мало, так стрелі. Ну, мало так. Ні. Жалко, що я більше з Монго і Фоксі не стерігнуся. Ах, ну нічого, здоровий. Стерігнуся. Ти поки не знаєш, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Пока-пока!